Зарплата в мене була, як досі пам'ятаю, $50 на місяць. Uber я не супер задоволений. Я не є фанатом Укрзалізниці. Тесла буде в Україні. Борщ. Він фантастичний на Полтавщині. Взагалі в Кабміні є корпоративи? Починає ранок з BBC або CNN. Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас незвичайний випуск. Ми вирішили робити гостьові ефіри. Сьогодні в нас буде дуже цікава людина. І так, ці випуски будуть українською мовою. Тож, ви готові? Поїхали! Доброго дня, пане Вітаю, Володимире. Антоне. Дуже дякую вам за те, що знайшли час. Знаю, як це держслужбовцю знайти час для того, щоб поспілкуватися. Я потім працюю на вихідних. Так, точно, почнемо. Чому саме ця локація? Насправді ми тут живемо поруч, і, власне, це був улюблений садочок нашого старшого сина Марка. Так. І ми весь час гуляли, коли він був зовсім маленький. А у вас скільки дітей? У нас зараз двоє разом з Світланою, і ще в мене є син від старшого шлюбу Северин. Скільки я не помиляюсь, ви не киянин. Так, я зі Львова. Ви коли приїхали перший раз в Київ? О, це вже було так, здається, так давно, що я народився в Києві. Це був перший раз 95-й рік. Я постійно приїхав до Києва, це був якраз 99-й рік. Я розпочав свою роботу в Міністерстві закордонних справ. Це була мрія мого життя, що я хочу стати дипломатом. Хоча я думаю, що це і так само такий був меседж від покійного батька, бо він завжди говорив одну річ, що людина, якщо хоче себе зреалізувати, повинна бути на державній службі. Зарплата в мене була, як досі пам'ятаю, $50 на місяць. А якщо казати, наприклад, про сучасний Київ і сучасний Львів, то от що, як вам здається, не вистачає особисто вам в Києві, що є у Львові? Доброї кави. Чого не вистачає? Трошки модерно. Все-таки я би більше бачив Київ як новим Берліном. І я знаю, що така ідеологія є і в мера Києва. І я думаю, нам це вдасться зробити, бо нові будівлі, які починають будувати, набагато вже кращі за своїм зовнішнім виглядом. А якщо казати про Львів, от що б у Львові можна було пристосувати те, що є в Києві? Ви знаєте, сказати важко. Львів абсолютно інший. Дніпро так. Ви знаєте, у Львові бракує великої води. А як вам взагалі театр на Подолі? Гарно, мені подобається. Ви вважаєте це рішення як міністр інфраструктури з точки зору інфраструктури? Воно сміливе. Сміливе. Воно сміливе, але я вважаю, що з часом, коли перші емоції стихнуть, люди зрозуміють, що це гарна будівля. Пане Володимире, взагалі-то, якщо казати про музеї, про відпочинок в Києві, ходите? Відпочиваєте, десь відвідуєте якісь музеї міста? Але якщо ми ходимо по музеях, то звичайно сюди. Так, Я дуже люблю України. Так, я дуже люблю музей Гончара. Там дійсно зібрали унікальні експозиції. Це люди молодці, бо інакше вони б загинули, пропали. А так це є для людей. А якщо казати взагалі про відпочинок, от, наприклад, ви з сім'єю подорожуєте куди? Для нас велике щастя зараз останні цих декілька років, якщо ми там можемо вирватися на тиждень, 10 днів на море. Це було і Одеса, і Туреччина. Цього року ми хочемо полетіти в Грецію. Це просто сімейний відпочинок, сімейне дозвілля, просто море, діти, дружина. Ми любимо подорожувати в Карпатах. Насправді Карпати тобі дають величезну згусток енергії. Після Карпат ти можеш потім півроку спокійно, впевнено, розуміти, що ти робиш, працювати. А як вам дороги? От, наприклад, якщо ми їдемо з Києва до тих ж Карпат, як ви взагалі оцінюєте становище? Це моє особисте. Ми домовилися з керівництвом держави, що добрі дороги – це їхні, погані дороги – це мої. Тому я відповідаю за погані дороги. Ми стараємося їх зробити. В напрямку Західної України дороги суттєво кращі, ніж були в 2015 році. До того, як я прийшов, фактично, у 2015 році став заступником міністра інфраструктури. Ми маємо вже, в принципі, нормальні маршрути туристичні, хоча роботи ще дуже багато. Ми розуміємо, що ті 3000 кілометрів доріг, які ми зробили з хвостиком за попередні 2 роки, і 4000 в цьому році, це тільки початок історії. А скільки взагалі? 170 тисяч кілометрів. 170 тисяч Так. Потребує ремонту. Так, а зробили ми 7. фактично 7, так. Тобто це навіть не 10%, це 5%. Але це треба враховувати, це все переважно державні або міжнародні траси. А міські? Міські – це відповідальність міста. Тут Кличко великий молодець, тому що він ремонтує Тобто справно, Київ... і він обрав пріоритетом так само, як і уряд України, дороги України. І з цього, в принципі, починається розвиток економіки. Ви взагалі, як молодий реформатор, казали навіть у своїх інтерв'ю про те, що ви хочете залучити сюди виробництво Тесли на Україну і, можливо, навіть створити умови для того, щоб тут вироблялися ці машини. Ви знаєте, я більш ніж впевнений, що це можна зробити, тому що ми маємо вже такі приклади в літакобудуванні, в будуванні космічних ракет,
коли здавалося б з нічого, появилася ціла промисловість. От для нас зараз це ключове, щоб заповнити вакуум, це аби депутати проголосували в вересні, найпізніше в жовтні цього року, новий закон, який ми запропонували, який передбачає 15-річну стратегію для створення ринку електрокарів, зарядок для електрокарів, виробництва батарей, комплектуючих, а також самих електрокарів в Україні. Я думаю, як тільки цей пакет буде прийнятий з пільговими ставками по оподаткуванню, по кредитуванню, Тесла буде в Україні. Так, якщо казати про машину власне для себе, то ви, в принципі, наближаєтесь от по своїх якихось там прагнень до Тесли. Ну, безумовно, це Тесла. Це Tesla. Я розумію, що в моїй ситуації це буде вживана Тесла, можливо, після удару, американська, імпортована, але тим не менше це повинна бути Тесла. Володимире, ну ви мене привели сюди. Як вам взагалі? Ви тут перші? Дякую, що підтримали мою ідею. Так, я вперше. Ми фактично з вами робимо експекцію. Бачу, люди фотографуються. Я думаю, не впевнений, що в нас, я думаю, що все таке, що сходи. І їм це подобається, це важливо. І пам'ятаєте, що тут було до цього? Це було просто жахіття. Нічого практично. Екстремали могли спробувати спуститися чи піднятися, але не більше того. А зараз в мене навіть друзі багато відгукувалися, що от ми спеціально на вихідних прийшли сюди, подивитися, все класно, молодці. Якщо про відпочинок, у вас дуже багато колег. Хтось собі там орендує якісь помешкання за кордоном, хто відпочиває в Україні, тому тут індивідуальний вибір. А якщо казати про якісь неформальні речі, взагалі в Кабміні є корпоративи? Або якісь там заходи? Такі? Декілька разів було, не на всі я потрапив, чи був запрошений, але коли було гарно. Да, Спокійно, тобто так. Все як у людей. Добре. Ще з інновацій, ви коли прийшли на посаду міністра інфраструктури, ініціювали дуже круту річ – це Uber. Насправді, я пригадую ті часи, це був дикий опір такий емоційний. Тобто таксисти виходили з страйками, палили шини, кричали, що я там черговий раз зрадник всього українського, України і українців. Потім попробували десь перших півроку і заспокоїлися. Наша мета, щоб українець мав можливість вибору. Бо так склалося впродовж десятиліть, що нам просто нав'язували монопольні ціни, які були в декілька разів дорожчі на будь-що. Тому ми боролися за Uber, перемогли, ми боролися за Ryanair, авіаційний лоукост перемогли. Підписали контракт з General Electric. Це всі ті речі, які здавалися нездійсненними, вони вийшли. І з Uber, насправді, я не супер задоволений, чесно вам скажу. Все-таки я очікував, що Uber підтягне до своїх високих стандартів український ринок. Тобто машини будуть не лануси, що в багатьох випадках Uber опустився до рівня ринку України. Це не зовсім правильно, це не зовсім те, що ми хотіли, але тим не менше це крок вперед. Тобто Україна не є ізольованою в багатьох сферах, що не менше інфраструктури. Так, а взагалі по податках, якщо казати. От в мене є розуміння того, що Uber якось не до кінця сплачує податки, які акумулює через цю сферу. І знову ж таки все починається з закону. Встановити нормальні правила гри на цьому ринку для того, щоб таксисти платили невеликі фіксовані платежі, але знали, що в них є ліцензія, що в них є нормальне ставлення, і вони працюють на рівні з усіма, тобто чорний ринок проти них не демпінгує ціною. А не легше, наприклад, зробити такого агрегатора, як Uber, фактично і агентом по збору цих податків, а він же сплачує, наприклад, все це, умовно кажучи, в державу. В цьому проєкті закону, власне, прописаний окремий параграф, йдуть по так званих інтернет-диспетчерських, інтернет-таксі. Що це все буде набагато простіше, кожен собі може обрати. Чи це буде стандартне таксі, до речі, Uber, на жаль, теж в Україні прийшов вже по телефону, я бачу, можна викликати Uber, набравши, а не ввівши аплікацію. Що казати, наприклад, про наші альтернативні варіації? Уклон. Чули про це? Так, звичайно. Я ним теж користувався. В нас ще є декілька таких менших компаній. Вони, бачите, нормально між собою конкурують. І це добре. До речі, нещодавно агенція, вже знана в Україні, створила новий логотип. Ми з вами його трішечки бачили. Як ви взагалі оцінюєте? Це дуже добре, бо насправді новаторами нових логотипів ми фактично були теж Міністерство інфраструктури в Україні. Так. Коли ми прийняли свій новий логотип, який дуже простий, графічний, всі казали, та ні, ну ви що, мають бути там якісь орли, там якісь ракети, залізниця, потяг, який їде, забудова. А тут ви прийняли якісь 4 рисочки, що це таке? А потім сказали, о, та дійсно, це круто, так працює світ. Ви казали, що ви користуєтесь Uber або іншим видом все-таки я не хочу брехати, в мене є службовий автомобіль, переважно їжджу на ньому, але коли щось де не так, тоді я можу користуватися або таксі, або метро. А якщо казати про туристичні картки, от знаєте ви, що в принципі в світі є туристична картка, яка включає в собі і проїзд, і музей. У нас в Києві теж є така картка, називається Київпас, але вона поки що не включає електронний проїзд, тому що в Києві не всюди він працює. От як ви вважаєте, це є рішення для туристів?
Я вважаю, що це непогана альтернатива для кожного туриста. Почавши з електронного квитка для міста, ми перейдемо на електронні квитки на автобусному сполученні між містами. Новий проєкт, який ми зараз добудовуємо спільно з Укрзалізницею, повітряний експрес, який поєднає старий залізничний двірець Києва з аеропортом Бориспіль. Тобто з 1 грудня буде крокувати потяг Так. з залізничного вокзалу до аеропорту Бориспіль. Тривалість поїздки буде займати 30-35 хвилин, і квиток буде коштувати 80 гривень. Абсолютно вірно. Ми будемо десь від 100 до 200 місць буде в цьому потязі. Інтервал ми зараз вибудовуємо, щоб бо там по цій лінії проходять і звичайні пасажирські потяги, які їдуть Україною, тому нам треба прописати нормальний графік руху, але я думаю, що періодичність буде щонайменше півгодини повинна бути. Зараз я вам покажу одну з моїх найулюбленіших локацій. Це є Замкова гора. Взагалі-то тут найкращий вигляд на Воздвиженку. Ага. Про цей район дуже багато сказано. Що кажуть, Так, що це тут старий. старий район, містичний, що тут практично ніхто не оселявся. Зараз тут багато людей живе. О, Володимир, бачите, Дякую. ми прийшли в ваше місце. Ви Так. казали, що то. Скажіть, будь ласка, Дякую. а ви знаєте англійську мову? Ні. Ні? Чому? А якщо, наприклад, тут два б іноземця Я прийшли? в когось покликала, хто знає. Добре, дякую. Володимир, ну от бачите, тут знають, але не всі. Як ви оцінюєте знання саме іноземної мови в структурах гостинності? Насправді, ви знаєте, українці в цьому теж пішли сильно вперед. І коли я пам'ятаю завершення своїх університетських студій, тоді англійська, коли ти знав, це було добре і це було ознакою. Зараз англійська це must і це звичайна мова, тобто ти нічим не вирізняєшся, ти маєш знати мінімум ще декілька мов. Безумовно, що без іноземних мов ти нічого не можеш досягнути. Починай ранок з BBC або CNN. Просто коли ти чистиш зуби, там приймаєш душ, снідаєш півгодини, нехай вона там фоном для тебе працює, щоб ти чув мову кожного божого дня. Тоді це спрацьовує. А скільки мов знаєте ви? Англійська, французька, німецька, чеська, польська. Якщо казати про місця, де з родиною або бізнес-зустрічі, перевагу яким закладам надаєте? Бізнес-зустрічі завжди на роботі. Це моя принципова позиція. Коли з сім'єю, це переважно або вдома, або в друзів. Я дуже люблю невеликі кафе, яких дуже багато на Подолі. В старій частині міста біля Ярославу Валу. Це приємно, коли там просто вдягаєш таку кепку, коли тебе ніхто не пізнає, береш з собою каву to go і Можеш там просто ходиш, сідаєш. Як турист себе, Так, да, абсолютно, почувати? абсолютно. Якщо ми кажемо вдома, наприклад, борщ Так, в це must. ресторані, В ресторані це може бути томатний суп. Я його люблю. Як ми у Львові називаємо його помідорова зупа. От, і це дійсно смачно. Чикен Київ рідко, тобто чесно скажу. котлета по-київськи. Ну, я їй віддаю належне її історичній традиції, і це, що культивує Україну і Київ, і тому іноземці завжди її раджу, але сам не часто її їм. Де борщ смачніший? На Львівщині чи на Київщині? Він фантастичний на Полтавщині. Якщо би до вас завітав ваш колега, наприклад, міністр інфраструктури Великобританії, куди б ви його повели і що ви йому показали? Ну, безумовно, якщо поїсти, то це була би канапа або якісь з ресторанів, які стоять з виглядом на Дніпро. Київ має цю окрасу, це варто подивитися. Що подарувати іноземцям такого рівня або взагалі просто туристу? От як ви Ми вважаєте? зробили дуже класну штуку спільно з Укрпоштою. Ми робимо іменні марки. Просто ми беремо фотографії цієї особи з інтернету. Якщо вона вже раніше це міністр чи там колега був вже в Україні, де зустрічалися, робимо так само ці фотографії і в подарунковому вигляді даруємо. Інколи, якщо я знаю, що в нього є схильність до алкогольних напоїв, тоді, звичайно, пляшка горілки, старицькі і левицькі, вишиванка може бути. Вишиванка? Да, були такі випадки, у нас була велика китайська делегація. Ми всі подарували вишиванки, було дуже приємно, бо вони наступного дня на продовження переговорів вже прийшли в вишиванках. Ну, це, мені здається, така вдячність. І Так, ну повага. це китайці це вишуканий народ, вони відчувають ці всі тонкощі церемоніалу. А ви ходите в вишиванці? Так, часто люблю. Не тільки в травні на день Ні, не вишиванки. тільки травні, не тільки для фотографії чи для піару, що ці патріоти в вишиванках, але насправді я люблю це для мене органічно. Я в цьому виріс і з малку ходив в вишиванці. Тобто зустріти вас на роботі Нормально, серед так, там, так. робочого тижня в вишиванці, це нормально. Декілька разів на місяць точно. Львів – це Львів, а Київ завжди буде стольним градом. І звідти починалася історія української державності.
Тому це особливе місце для кожного українця. Як ви вважаєте, зараз держава достатньо приділяє уваги туризму? Я вихованець австрійської школи чи віденської школи, і тут якраз Відень є тим містом, яке може навчити багато країн не лише Європи, але й світу. Я би дуже хотів, щоб ми взяли для себе це як взірець і зрозуміли, що туристи генерують не менше прибутку, аніж експорт зерна чи руди. Я роблю ставку Міністерства інфраструктури в першу чергу на цифрові технології, на нові сучасні транспортні рішення. Але я вважаю повністю, що туризм – це те, що дасть додаткові інвестиції в українську економіку. Прем'єр-міністр нещодавно казав про те, що треба створити окремий орган, який повинен робити промоцію країни. Як ви вважаєте, вже виріс туризм до того рівня, щоб бути самостійним? Чи все ж таки його треба поєднуватися? Як кажуть, що хоче загубити добру справу, створи міністерство, яке буде займатися цими питаннями. Я вважаю, що в випадку якраз туризму тут має бути правильний симбіоз державного інституту і приватного бізнесу. У форматі PPP це те, що ми пропагуємо всіляко Міністерство інфраструктури в наших інфраструктурних проєктах, але безумовно, якщо ми будемо мати об'єднання асоціацій готельних, відпочинкових, інших в сфері туризму, які спільно зберуться із державою, створять нове агентство, чи можна по-різному це назвати, яке би формувало державну політику щодо туризму, країна від цього тільки виграє. Простий банальний приклад – курорт Буковель. Так? Ще 10 років його не було, жоден член не рекламує його, але вони дійсно створили з нуля додаткову вартість для країни. Зараз по року це порядка 4 мільйонів туристів, які йдуть туди. Це величезна цифра і це варто робити, тому що десятки мільйонів може приїжджати в Україну. От ми зараз йдемо по Дніпру. Саме ви купалися в Дніпрі? Ми інколи гуляли на Трухановому острові, там було гарно, нам подобалося. На пляжі ні, з родиною не відпочивали, не буду брехати. До 2014 року у нас існували якраз такі, можна сказати, круїзні подорожі по Дніпру до Одеси. Зараз вони теж повернулись. Чи є в Києва взагалі потенціал бути наступним, наприклад, Будапештом, в якому розвинута дуже сильно оця річкова туристична галузь? Так, у нас була пауза 2014-2016 років, коли фактично не було круїзів по Дніпру. І якраз минулого року я відкривав перший круїзний пароплав, який прибув з Румунії. Він пройшов Дунаєм, Чорним морем і дійшов до Києва по Дніпру. 99% туристів були іноземці. Американці, німці, шведи. Їм дуже подобалося. Тобто поєднання такого туристичного річкового маршруту, наприклад, там Київ, Канів, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, воно працює, і ви вірите в цю історію для туристів? Безумовно. Я ж кажу, що я вважаю, що туризм може генерувати не менше грошей, аніж будь-яка інша сьогоднішня галузь експорту орієнтована. Більш того, моя стара мрія, щоб в Одесі замість цього промислового індустріального порту в центрі міста була красива марина. Тобто Residential як в area, Барселоні? як в Барселоні, абсолютно. А якщо казати, наприклад, про туристичний потік, от в місті Києві за останні півроку він збільшився на 25%. От які складові стали таким зрушенням? Дивіться, ще всередині минулого століття подорожувало всього-навсього 25 мільйонів людей по світу. Зараз 1,5 мільярда людей. Ми зараз маємо туризм переважно європейський. Якщо ми отримуємо туризм з Азії, особливо з Китаю, ми зрозуміємо, що таке туристична індустрія. А якщо казати, наприклад, про авіасполучення, ви казали, що ми запустили Ryanair, а поки що Ryanair не літає. 3 вересня ми чекаємо перший рейс з Берліна. Всього буде 12, якщо не помиляюся, чи 11 напрямків з Києва і близько 5-6 напрямків з Львова в цей сезон. Які ще, можливо, зайдуть авіакомпанії? Приклад авіації дуже простий. Я, власне, весь час кажу, що якщо ми хочемо, щоб Україна була успішна, ми повинні повторити цей приклад у всіх інших сферах економіки. Ви казали про одну велику компанію, це міжнародні авіалінії. Як ви вважаєте, ця компанія справді зробила великий внесок для України? Я вважаю, що в нас такий пік пристрастей з компанією МАУ вже в минулому. Я радий, що вони є на українському ринку, я всіляко готовий їх підтримувати, тому що це дійсно базова компанія для України. На жаль, стикаються з тим, що отримати українську візу трішечки складно. Якщо для китайців зараз вже імплементують цей електронний можливість, то індус ще знаходиться у зоні ризику. Як ви вважаєте, взагалі, такі речі, як, наприклад, Stopover Days, коли, наприклад, зроблено на 3, 4, 5 днів, як у Мінську або як у Стамбулі, можливість без взагалі візи або з візою на 1-2 дні вийти в місце, подивитися його і потім, можливо, приїхати сюди на більшу історію,
це може працювати? Глибоке переконання візи це такий, знаєте, релікт минулого. Коли ми всі їздили на конях чи дилижансах, і там хтось, якийсь офіцер, виписував тобі візу протягом декількох місяців, і ти мав право потрапити чи не мав. Насправді, при сучасних технологіях можна верифікувати кожну особу набагато швидше і якісніше, ніж це робити якомусь бюрократу, який все рівно допускається помилок. І тому ми дуже правильно свого часу відкрили зняли візи перед європейцями, країнами Великої Вісімки, в тому числі і японцями. І от буквально нещодавно в мене була розмова з катарським міністром. Вони зараз розглядають відкриття рейсу так само Qatar Airways до Львова. І мають два дуже успішні щоденні рейси Доха-Київ. Він казав, що давайте ми приберемо візи з нашого порядку денного. Бо катарець, він готовий полетіти в Україну, він готовий полетіти в Київ, в Трускавець. Але коли він чує, що йому треба якісь заповнювати папірці, щось чекати, він не полетить тільки через це. Ще місяць тому були величезні черги, було кілька не тільки часові, а навіть денні затримання людей. І все це було пов'язано з тим, що є перевізник, є туроператор, один з іншим не домовились, є проблеми. Як ви вважаєте, чи повинна тут втручатися держава? Той аналіз, який ми робимо по ринку, 93% всіх рейсів українських авіакомпаній вилітають вчасно. 7% дійсно є проблеми. Коли ми бачимо в Фейсбуці, переважно це спалах незадоволення громадян, це 1-2, максимум 3 рейси з тих сотень, які вилітають. Ми теж просимо людей, що не пишіть просто в Фейсбуці пост, подавайте в суд, об'єднуйтеся спільно, беріть адвоката і відсуджуйте свої права. Це найкращий тригер для компаній, щоб вони розуміли, що за це наступає відповідальність. А щодо потягів? Цього місяця ми запускаємо сполучення Мукачево-Будапешт, Київ-Мукачево будемо робити, і там буде пересадка, бо з Києва до Мукачева буде йти стандартна радянська ще колія, а вже з Мукачево до Будапешта євроколія. Тобто, якщо, наприклад, я хочу з Києва потрапити до Будапешта, мені потрібно буде їхати до Мукачева, виходити чи Так, мене просто виходити. перечіпляти? Ні, виходити пересадка буде в інший потяг. Це вже буде потяг формування угорської залізниці. А він буде який? А він буде як Інтерсіті? Як Інтерсіті. Ви точно знаєте, що я не є фанатом Укрзалізниці. Так. І я вважаю, що в цій компанії можна було б набагато швидше, набагато якісніше зробити багато змін. Наша мрія, і я хочу, щоб вона стала реальністю, це євроколія, яка поєднає Одесу, Київ зі Львовом. В подальшому так, в подальшому Київ з Харковом і Київ з Дніпром і далі на Донецьк. Це великий масштабний проект. Це фактично такий план Маршалла для України. В випадку, наприклад, аналогічної дистанції між Берліном і Мюнхеном це зайняло для німців 10 років, навіть трошки більше. Я пам'ятаю 2014 рік, дуже часто їздив машиною по київських дорогах і пам'ятаю, скільки коштувало пальне тоді. При курсі доларів 30 воно коштувало 22-23 гривні. Зараз, 4 роки після того, курс долара вже там 26,5, 27, але пальне коштує 32. Чому така різниця? Нафта подорожчала. Барель нафти виріс того часу десь 1,5-2 рази. Безумовно, тут ще можуть бути спекулятивні коливання. Бо якщо ви пригадуєте 2014 рік, курс скакав як божевільний, і там були періоди взагалі ще й вищого курсу. Ринок на це реагував по-різному. Але в першу чергу все-таки базова – це сировинна складова і вартість барелю нафти. Помічає парадокс, що коли нафта дешевше, бензин не дешевше, а коли нафта дорожча, бензин росте догори. Таке є. Але в випадку України для якраз барель нафти в 2014-2015 році коштував набагато дешевше, ніж зараз. Останній тренд показує, що він росте. Ми маємо з 1 січня цього року на 2018 рік 50% акцизу з пального йде в дорожній фонд. Фактично ми маємо 32,6 мільярда гривень на цей рік, власне, з акцизу. Наступному році це буде 75% з акцизу. Ми очікуємо отримати близько 50 мільярдів на дорожній фонд. А скільки це на порівнянні 1 літра? Це десь порядка, я думаю, 50-60%. Акциз. Що можна порадити Києву, на що звернути увагу в туристичному плані? У мене насправді небагато вимог, і те, що я би хотів бачити, це чисто. Це зелені дерева і кущі. Це те, що має бути, щоб було приємно нам, як мешканцям, жити, і туристам було приємно гуляти. До речі, моя дружина теж недавно започаткувала цю толоку, повертає старі традиції, коли просто містяни збираються, відновлюють сквери за власні зусилля, не просячи допомоги ні міста, ні держави. Я вважаю, що мають створюватися нові сучасні архітектурні рішення, нові проекти. Музеї, але сучасні, атракції, але цікаві. Бо з одного боку людей хвилюють вишиванки, національний колорит, з іншого боку вони хочуть розвиватися, розуміти, чим дихає місто. Як ви вважаєте, що має бути у
у гостинному дворі, як повинні його там пристосувати, враховуючи те, що все ж таки Поділля Сагайдачного вже зараз переробляють в туристичний кластер. Ну, я вважаю, що тут Кличко зробив дуже мудро, що він відстояв позицію киян, і це місце буде збережене автентично, щоб люди бачили, що починався і де розвивався Київ. Але одночасно, на мою думку, що там можна зробити прекрасне місце для туристів, теоретично величезний якийсь супермаркет з гарним фудкортом, бо площа навколо є доволі великою. Люди могли би просто купляти дешеву їжу, дешеві напої, відпочивати, насолоджуватися, гуляти, співати. Це все можна зробити. Люди люблять розваги. Одним реченням, що для вас Київ? Ну, якщо дуже коротко, це все. Це все. Київ насправді він всередині. І ви знаєте, в мене було дуже багато можливостей жити в іншій країні, жити в іншому місті. Але я себе без Києва уявити не зміг. Дякую. Дякую вам. Супер, дякую вам. Дякую. Всього найкращого. Друзі, дякую вам, що подивилися цей випуск до кінця. Пишіть в коментарях, кого запросити на наступний ефір. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступний четвер. Стереотип того, що всі високоповажні люди ходять в оперу або у театр, можна зламати. Ні, да? легко. тобто- Такого немає. Може і запропонувати в клуб піти. Чому б ні, так? У мене такі випадки були під час закордонних відряджень. А. Доводилося йти, бо це був запрошений міністр колеги.